вже, мабуть, скучили за комедійними шоу? Якщо так, то ми маємо для вас хорошу новину. Адже вже 1 липня у Львові відбудеться черговий стендап-батл від наших телевізійних коміків. У програмі гумористичні монологи, короткі жарти та імпровізації залом. Тож емоційний шквал та позитивні емоції цього вечора вам гарантовані. Місце зустрічі – концерт-арена та нічний клуб «Малевич». Старт о 19:00.